Зараз буде дуже приємно поговорити саме про те, чим сьогодні день особливий. З чого ми починали ранок? Чому наша українська щедрівка найпопулярніша у світі? Тому що лунає із всіх, абсолютно всіх, всіх, всіх радіостанцій світу, тому що вона є на українській мові, на німецькій, на іспанській, до речі, мові також на англійській мові. Тому всі знають нашу українську щедрівку щедрик, тому. Все прекрасно хочу сказати, і тому саме про щедрий вечір ми будемо спілкуватися сьогодні з Тетяною Шамаріною, заступниця генерального директора з питань інформаційного бібліотечного обслуговування користувачів Національної бібліотеки України для дітей. Доброго ранку! Доброго ранку усім. А, поза студією ми вже поспілкувалися трішечки про а, щедрий вечір, про те, як ми проводили цей день. А, розкажіть, будь ласка, чим же все ж таки особливий цей день для нас? Ну, я всіх вітаю з цим святом, прекрасним святом для українців, воно дуже-дуже надзвичайне. Це щедрий вечір. А ще Маланки. Сьогодні День Маланки це поєднання двох таких свят до християнського свята і християнського свята. Щедрий вечір. Чому ж він щедрий? Тому що сьогодні всі готують багато кутю. Завжди в Україні. Ну, ця традиція підтримувалась, ну, мабуть, споконвічно, і всі готували багато кутю. Особливо потрібно було в кутю покласти шматочок масла. Це символ багатства. Потрібні були, готувати потрібно було ковбаси, м'ясо, холодець і особливо пироги, пироги з м'ясом. Це багатство. Багатство е, оселі і випікалися пироги, і їх дуже багато потрібно було, тому що приходили щедрувальники, і кожному щедрувальнику потрібно було дати пирога. А особливо був е, ну, е, батько завжди ховався за пирогами, за столом. За столом то стої, а, да? а діти заходили в хату і питали: мамо, а де ж наш тато? І тату було це дуже приємно, що він так гарно його родина працювала, напрацювали так багато всього, що його за пирогами не було видно за столом. І він казав, щоб і на наступний рік ви мене не побачили за цими пирогами. І, звичайно, Маланка. Маланка це символ добродійки християнської добродійки, яка будувала храми. І за це її дуже-дуже шанують в Україні. Е, і е, є хлопці, переодягаються парубки в маланку і атрибути коза, ведмідь, е, циган з циганкою, е, сіяч і журавель. І вони ходять від хати до хати, щедрують. Але вони такі дуже веселі, жартівливі, роблять різну шкоду в хаті, поки їх не одарують і не посадять за стіл. Потім вони йдуть до іншої хати. А от дівчата теж, дівчата на найкращу дівчину одягають в весільну сукню, в вінок і теж дівчину наряджають василем хлопцем, і особливо, щоб був Міхоноша. Дівчата ніколи не заходили, щедрували, але ніколи не заходили до хати. Вони тільки стояли біля вікна і їм виносили гроші на весільний вінок для нареченої. А традиція не одягати весільне плаття до весілля? Ну, не весільне, весільне, <хи> будемо так казати, весільну сукню таку стилізовану. Можливо, це була українська вишита сукня. Ну там uh -huh. зверху була якась кожушина, тому що холодно було, були такі. Дуже ну, ворога по сьогоднішньому дню. По сьогоднішньому дню так. Але ви знаєте, ну, це свято воно зберігається і понині. І дуже добре, що а ще було. Особливо це дівоче свято, дівочий день сьогодні. Завтра чоловічий день, завтра Василя. І... Сьогодні дівчата мають право е... щедрувати. щедрувати і, і, і також... гадати, ворожити, гадати, та ворожіння, ворожіння. Та... Ворожіння на свого судженого. На свою долю, яка вона буде? Вони заглядали в вікно, дивилися: якщо лад в сім'ї, значить вони так будуть жити. Якщо ж сваряться е, чоловік з дружиною. Ну, буде такий чоловік. Якщо собаку першого зустріну, чоловік буде гавкати. трошки гавкати. А от якщо овечку, правда, я не знаю, де овечки ходять в такий мороз. Ну, можливо, то десь буде, знаєте, на гусульщині ще да, десь. То він буде такий, знаєте, такий дуже Коронок. лагідний, лагідний чоловік буде. Ну і е, зараз е, дуже добре те, що все-таки є можливість. Повернутися до цих наших традицій, тому що в нас дуже багато традицій, вони і є традиційні свята, зимові, весняні, літні, цілі цикли, осінні свята. І от саме бібліотека може сьогодні дітей долучати до цих традицій. тому що у нас дуже багато цікавої літератури, тим більше зараз вона видається гарною, добре ілюстрованою для всіх абсолютно вікових категорій, всі для себе щось у книзі можуть взяти. Але для того, щоб залучити дітей, їх залучити потрібно до бібліотеки, а потім уже до книги. І для цього ми от цикли таких народознавчих. Заходів проводимо в бібліотеці. От саме зараз це зимові заходи у нас різнопланові, але ми готуємо теж кутю, щоб діти знали, що це таке, узвар варимо. Тобто в бібліотеці ви Так. печемо пиріжки і пригощаємо в той день. От сьогодні в нас об 11 годині, об о, о 12-й годині. В бібліотеці будуть щедрівки, самі бібліотекарі і, звичайно, найактивніші читачі, тому що гуртків у нас театрів дуже в бібліотеці багато. І от найактивніші читачі будуть щедрувати, щедрувати будуть для тих, хто прийде сьогодні до бібліотеки. Ми й самі їздимо е, щедрівками, колядками, е, засіваємо до своїх партнерів, до своїх друзів. Але от зараз трошечки такі карантинні обмеження, тому в минулому році і в цьому році не було. А завтра до нас приходить наша улюблена школа. Е, власний керівник цього класу, вона наша вихованка, вона виросла в бібліотеці. Зараз вона приводить своїх. Дітей до бібліотеки, і завтра буде ціле дійство у нас з посіванням і вітанням, тому що завтра старий новий рік. А є традиції на Старий Новий рік, там, де чоловіка, ну, дитина хлопець залазить під стіл і кукурікає. І кукурікає. І кукурі. А для чого це? А для того, щоб е, м завжди, е, як кажуть, вводилося е, багато. Худоби, щоб був гарний приплід і щоб е е врожаї були дуже гарні, е тому що і е півень повинен бути і курка, не чорні, тому що, якщо чорні, то їх різали і варили з ними з них е холодець. Ого, так, і так. так. Я хочу повернутись трішки до е, традицій е, саме щедрування. А скажіть, ви ходили щедрувати? Я ходила. Хоча в той час, коли я, я сама з Черкащини. Виросла я там на Черкащині, і в нас е, підтримувались всі ці народні звичаї, тому що ну і бабуні розповідали, і батьки, але тоді ну, це трошечки заборонялося. Серйозно? Звичайно. Ого. Звичайно, не можна було ходити. Як кажуть, хрещеним вечерю носити, щедрувати, колядувати, але все рівно ми збиралися збиралися ватагою і ходили. Ми тоді не розрізняли хлопці, дівчата. Всі, хто жив на вулиці, дітей було дуже багато, але ми знали, куди можна. Нам і батьки казали, що в цю хату можна заходити, а всю краще обійти, щоб на наступний день в школі не було ніяких неприємностей. А ви передягалися так само? Чи... Переодягалися. Звичайно. Ваш образ який? найчастіший, який ваш образ був? У мене був образ чорта. І в бібліотеці я також грала багато ролей, чорта. Так що, ну, мабуть, мабуть, так. Добре. Але це, най... це найважча роль, я вам Серйозно? кажу. А, звичайно. а вас е просто співали е пісні чи дрівки, чи ви розігрували ще якісь певні сцени? Ми розігрували сцени, ми готувалися е до цього. Ми водили козу. О, по... Та ні, не справжню, ми переодягали кого небудь Позападала, просила, щоб якщо її щось дадуть, смачненьке, то вона встане, буде вже здоровою. Оце була таке, були такі традиції, і ходили, колядували, засівали. Обов'язково потрібно було засівати, щоб було щастя в цьому домі, щоб всі були здорові, щоб було багатство в цьому домі, потрібно було засівати. Але першим засівати повинен обов'язково чоловік, хлопець завжди в хату пускали хлопця першого. А якщо брати е, саме дитячу бібліотеку, і я думаю, що ви. Е... Просто продовжити традиції наші, які в нас є, як заохотити зараз дітей, тому що зараз діти не сильно хочуть піти пощедрувати їм, можливо, якось соромно або ліньки. Як ви це робите, щоб діти все ж таки приходили, щедрували і все ж таки ця традиція ну, продовжилась далі? Ми дуже багато для цього робимо. Ми їм розповідаємо, ми даємо літературу, а література прекрасна. Той же самий Скуратівський. Ось щойно вчора навіть познайомилась нова. Вийшла книга Воропая, але вона видана не так, як колись було таке видання сіреньке. Зараз надзвичайно цікава, яскрава, з дуже гарними малюнками. Ми заохочуємо дітей читати, а потім пробуємо їх. Ну, ви ж знаєте, що неталановитих дітей немає. Є неталановиті дорослі, які не можуть відкрити талант в кожній дитині. Тому, мабуть, бібліотека цей талант відкриває. Одна дитина малює, друга співає, третя танцює. Деякі діти дуже гарно грають на сцені. І от ми цих дітей заохочуємо разом з нами, разом з бібліотекарями ходити, щедрувати, колядувати. Вони з великим задоволенням. Але перед тим, як залучити їх до цього, ми розповідаємо, які були традиції в Україні. І слава Богу, що у нас сьогодні це дозволено, що ніхто не забороняє. На відміну від того, як було трошечки раніше, і є для цього багато літератури, яка видається для всіх вікових категорій. І ви знаєте, у нас навіть дуже багато проходить таких заходів, сімейних заходів, в неділю, коли ми запрошуємо цілими родинами до бібліотеки і розповідаємо їм і якихось відомих письменників. Родину письменника, який розповідає, як у нього в родині читають книгу, не читають, дотримуються традицій, не дотримуються. І ви знаєте, якось воно само по собі вже стало так, що у нас в бібліотеку дуже багато приходить з родинами дітей. З мамою, з татом. Тат дуже багато приходить до бібліотеки, самі приводять дітей. А розпочинаємо ми, в нас є психолог. Яка працює з найменшими дітками, і вона вже їх навчає, оцім, розповідає їм про традиції. Вони своїми ручками виготовляють ангелочків, вони малюють щось, ну, як кожна дитина може. Щось з паперу, щось роблять. Тому розумієте, от оце значення підтримки оцих традицій у нас в, в країні. Воно повинно продовжуватись. І, бачите, як ми е, змогли виховати такого педагога, вона була в нас читачкою, тепер вона виховує своїх дітей. І вони завжди-завжди, щорічно, приходять до нас, щоб подякувати за те, що от бібліотека їх е, завжди йде назустріч, завжди проводить для них такі заходи і завжди їх. Вислухає, коли вони прийдуть з віншуваннями, з вітаннями до бібліотеки. Вау дуже круто. Так. Знаєте, у нас є така традиція кожного четверга. Ми робимо з моєї співучії і сьогодні. Немає повернеться вже в понеділок. Руки лапки, і ми робимо різні, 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 різні відкриточки, або того ага, подібне. Так. То в мене завжди лапки. Можливо, все-таки до вас йти в вашу бібліотеку. Мене навчають робити гарні відкритки. Ой, приходьте, приходьте. В нас такі майстерки проводяться. Ми з абсолютно всього можемо зробити подарунок. Ми навчаємо дітей. Своїми власними ручками робити подарунок для всієї родини, Щоб не просити у мами і в тата якісь там кошти, а можна з паперу, можна з шишки, можна з ялинки, можна будь-що з тканини, яка вже можливо вдома не потрібна, можна зробити і прикрасити ялинку вдома. Ви казали, що ви берете дітей, які... Всіх. Всіх, дітей, всіх дітей, з якими ви ходите щедрувати. А ви так само зараз розігруєте якісь певні сценки, чи ви просто співаєте? Ні, розігруємо певні сценки. І сьогодні в нас о 12-й годині запрошуємо всіх до бібліотеки. І... А потім можна в Ютубі подивитися відео. Це як у нас буде проходити цей захід. Ви будете в Ютуб це все викидати, так? Що потім. О, гав, круто! Звита... Звичайно. Ну, ви знаєте. Коли почалися ці карантинні обмеження, нам, звичайно, прийшлось перейти трошки в онлайн, працювати, тому що діти ж ніде не діваються, вони ж хочуть читати, вони хочуть багато чого знати. Бібліотека зачинена була, але ми дуже мало були закриті. Ми все-таки працювали. Можливо, не такі великі були масові заходи, але книги ми видавали, тому що дитина без книги не може бути. А, а зараз видається тисяча гривень за вакцинацію, і робилася статистика, що найбільше на що використовується саме ця тисяча, це на книги. У вас збільшився приплив людей після карантину або в карантин, саме людей, які приходять почитати. Після карантину у нас завжди дуже багато людей, дітей і дорослі, Якщо ми можемо задовольнити потребу дорослого, а в нас є така література, ми. Обов'язково обслуговуємо книгою, і дорослого, і дитину. А дітей збільшилось. Звичайно, вони, знаєте, як кажуть, от е, зустрілись е, після карантину, відкрили бібліотеку, і вже було дуже-дуже багато дзвінків. А коли ж ви вже відкриєтесь? Коли ж ви вже відкриєтесь? Ну, Книгу потрібно почитати. Ну, Звичайно, в книгарні ж нібито є, да? книги. Але ну, вони не наскільки, ну, ця тисяча. Тисячу потратять, а далі що. А далі, а далі книги, а далі бібліотеку. Тому в нас книги є. Е, книги досить гарні, досить цікаві, сучасних українських авторів. Тому, наприклад, до нас Сашко Дерманський приходить зі своєю родиною і розповідає, як він, які книги він пише, читає. У нас є прекрасний такий. Національний проект з 2010 року Україна читає дітям. Ми запрошуємо всіх відомих людей, які чогось досягли вже в своєму житті, розповісти про це дітям і прочитати свою улюблену книгу, або ж яку він зараз читає, або з дитинства знайому ще і яка дала поштовх йому до того, що він розвивався, читав і став відомою людиною. Це і політики, це і письменники, це і актори. Ми абсолютно всіх запрошуємо читати. Вау, круто, дякую а вам. Приходьте за... до нас, почитайте. Почитаю обов'язково, Обов тому що як я вже вам говорив, що у мене любов до книг прийшла вже, коли я пішов навчатися в вищий навчальний заклад, і це прекрасно. Є рубрика у нас що почитати, також не пропускайте ефіри, тому що я роблю класну підборочку, що почитати вам на майбутнє. Книги надзвичайно круті, які б я почитав би, і рекомендації від мене. Відповідно, приходьте в бібліотеку, тому що там можна можливо знайти ці книги. І ще раз вам дякуємо. З нас сьогодні в гостях була Тетяна Шамарій, заступниця генерального директора з питань інформаційного бібліотечного обслуговування користувачів Національної бібліотеки України для дітей. Ще раз вам дякуємо за те, що ви продовжуєте наші українські традиції і робите любов для читання від маленьких до великих. Друзі, а ми ще раз дякуємо за те, що переглянули це відео, але сподіваємося на ваші ось такі от жирні вподобайки, на ваші коментарі. І також ми вам обіцяємо, що і надалі будемо підбирати для вас корисну та цікаву інформацію. E